області зареєстрували 46 нових заражень коронавірусом. Одужали 90 пацієнтів. Смертність залишається високою – 12 летальних випадків. З початку пандемії на Запоріжжі захворіли понад 68 тисяч людей. Померло 980, одужали 64 тисячі. Загалом в Україні понад 1 273 000 заражень, 24 тисячі громадян померли, 1 117 000 подолали хворобу. А тим часом Всесвітня організація охорони здоров'я з'ясувала нові подробиці початку пандемії в Ухані. Виявилося, що під час першого спалаху хвороби вже були заражені понад 1000 людей, до того ж різними штамами, їх нарахували 13. Тобто розповсюдження COVID-19 почалося значно раніше, аніж вважалося до цього. Триває вакцинація. У Великобританії препарат вже отримали 15 мільйонів громадян. Вдалося зробити щеплення чверті населення. У світі близько 109,5 мільйонів випадків зараження. Померло 1 411 000 людей. 81,5 мільйон одужали.